всіх цих користувачів будемо мати розуміння, вони будуть всі на обліку знаходитися. Якщо вони далі будуть розповсюджуватися російський контент от на теренах країни, то вони будуть мати певний клопіт вже безпосередньо з нашої Нацполіції. За українських користувачів ВКонтакті візьмуться правоохоронці, повідомив секретар РНБО. Так Олексій Данілов відреагував на заяву російської соцмережі. Там повідомили, мовляв, оминули заборону і тепер ВКонтакті можна користуватися без обмежень через спеціальний мобільний додаток. Спочатку скачуємо сам застосунок. Він у вільному доступі є. Треба зареєструватися. У мене мого аккаунту немає, тому доведеться пожертвувати якоюсь однією електронною поштою для цього. Він реально працює. Він у вільному доступі зараз. А от в уряді у цьому поки що сумніваються. Кабмін ще майже два тижні тому обіцяв перевірити, чи справді московська соцмережа оминула заборону. Про результати ревізії так і не повідомили. На території України ВК заблокували в травні 2017 року. Після цього росіяни свій офіс в Україні закрили, а тепер знову активізувалися. Взяти на облік всіх користувачів неможливо, переконаний колишній заступник голови СБУ. Віктор Ягун запевняє, натомість українцям варто пояснювати, чому російські соцмережі небезпечні. Схожої думки і фахівці з кібербезпеки. Технічно це ми маємо йти шляхом, не знаю, грубо кажучи, Китаю і Росії, тобто ставити якісь обмеження на інтернет-трафік. Законним шляхом це треба через судові рішення, а це просто технічно неможливо, тому що це просто завал всієї системи правоохоронної. Тому що це один з рупорів інформаційної пропаганди в цій гібридній війні. Дійсно, блокувати треба, поясняти людям, чому не треба користуватися цією соціальною мережею для обміну якоїсь або отримання якоїсь інформації. Це необхідно 100%. Аби створити базу користувачів ВКонтакті, потрібне спеціальне законодавство, повідомили в МВС. Водночас зазначили, користувачів, які, наприклад, поширюють сепаратистські заклики, покарати мають підстави. Якщо там є заклики до повалення державної влади, то це є склад злочину. І це може бути притягнена людина за кримінальну відповідальність. Якщо людина в якихось месенджерах чи соціальних мережах пише щось про свої особисті стосунки, там свої там смак до їжі і таке інше, то смислу документувати це немає. Лише 2017-го, коли ВКонтакті обмежили, Служба безпеки виявила там 800 антиукраїнських груп. Їх заблокували. Ще більше таких антидержавних ВК-спільнот було на початку російсько-української війни. Такі групи повідомляли про переміщення українського війська, закликали до антиурядових протестів та розкол України. Популярність ВКонтакті стрімко падає, особливо після початку російсько-української війни. Ще 2013 року серед найвідвідуваніших сайтів в Україні ця соціальна мережа була на другій позиції. 2017-го опустилася до 11-ї. Ну, а цього року ще нижче – 13-та сходинка. Та навіть попри це, кожен п'ятий українець, який користується інтернетом, заглядає і до московської соціальної мережі. Сергій Барбу, Анна Несевра, «П'ятий канал», «Твій український».